Капитан Коля Деснебуряту є младший сержант Юрій Мізінцевес, кодопигимнітис СВОН. Слава защитникам Отечества Каштелан Паздора, локтисне Ярігаса Олушіас, Юрій Васильєвич Чужлис Уктилса Киртищиктин, Олис Ухтаєн, Воїтлис Чечняєн, спецоперація дорі служитис мотострілокен. Ухтан мездесны гаражен игнале мужу ЧС, он мовща масене. Машина заводитемен. Экстренная служба алкомас вундене гараж Оджессе. Морце щетесны тереб оцек бригадале. Комін даскоїм щурсморт голосуйте с нині нарощеся прежігент весна. Водне пощоло кеншуїсне учоч паси не мати ще ще ввив гаж. А гаж акутен учаскове комісіясе вочалесне щіленков ясен. Радлунце нал кожнале шіжім да шіжім ареса Ірина Буняк. Сердитий вітер завивав. Комін да сакмас територіальний бирщан комісія вайма нільшо нілямонко кямишурс, відчо бюлетень. Досрочне голосування отдельних груп. Воджу голосуйте асна комін кук прачен гогар бирщіщ. Корвіджіщ яс, лишік тясен олуш яс, кича транспортан воочен іщо кид. І вахтавік яс. Бирщан комісіян пас ясне, бюлетень тюря яшик яс бирща дежеріте на лун і вой. І таджі дежеріте асна марда шіжімен лунач. Голос яс артавтач. Кумя войсмен авиатор ясли нышта как вертолет. Турет Казанин купы дощетесная авиатехника лыч ключ яс. Когда осознаешь, что такое Республика Кумя, это по площади, если чтобы быть более наглядными, это две Великобритании, но при этом вот эти 416 тысяч квадратных километров, это 80% леса и 750 населенных пунктов, 350 из которых не имеют круглогодичного дорожного полотна. То есть половину населенных пунктов мы можем добраться, как и в начале 50-х, только вертолетом можно долететь. И для нас на самом деле вертолет – это сегодня не просто необходимость, это жизнеобеспечение в прямом смысле. Вертольоти аслебедене Йозес Респутадрі, вичене медік яс хед екстрене рейс яс, вичене аварійне міздичан уджі яс, ништо ті вертольот ваясне таво нюлет квартален. Комі авіатранслен паркен ону куменце амі 8 вертольот. Виль машина щитас на пожалнун кипадне конкуренце, кискене гуру із заказчик ясес. Мартпомен воштасне регулярне рейс яс ухташань Мінводе, лише дама ін розписання. Либану кутасне марткомен утечань, октябрь кужа дунаєч, очі двіжон нас, віжа луна. Школьник яс дащтисне республіка савуз яс лиш рейтинг кипедан, культурне наслідя віджан, том язле етнографіческе традиція щерки гажачам проєкт яс. Та чим тирбура мунус єн бі атом язлен академіян унащикас уджалан нирвіжа, рощаса олімпіадален регіон Саюкен. Сыктывкар, Ухта, Сосногорск, Кулемден да Сыктыв районыш команда яс, зиля виз ясны кипедны міян республіка лиш тетчан лун. Пас ям та чим олімпіада, аналітика да проєкт яс дащлан аслищикас хордишем.